Ось такое. Раз. И два. Раз. Два. Раз. Два. Давайте без гэтага. Раз. Два. Раз. Два. Давайте поглядим. Пишется. Ну, далее. И. Сопоставить хай. Это у нас так. И. Это не. Все. Итак. Пашпорт. Ну, мы уже видим, что хай это так, и это нет. Мы выбираем хай. И у нас бой. Таки наш. Показать свой паспорт. Хай. Танака дес. Так, я Танака. Я не Мари. Мари. Дева Аримасен. Не, як у нас буде не по-японську? Правильно. І. Тут, до речі, слово і довге. Я Танака. Танака дес. Приємно познайомитися. Ви спитали правильно Танака. Хаджимаште. Танака сан дес. І питання. Шестиця К. И приятно познайомиться. Хаджимаште будем. Танака. И нам треба суффикс ставить вежливіше. Сан это. Ну, все. Можем выйти из аэропорта. Давайте послухаем. Приятно познакомиться. Я Кевин. Он пилот. И мару про это дзяцінства. Ну ось, ми дивились пригодну історію. Давайте послухаємо у дівчини. І вона хоче стати стюардесою. І, мабуть, летить аэропорту. Международные рейсы. Ну, для нас паперку покинули знову. Я веду кого Саката. Я на кого Саката. Ну, давайте ось. Это Миша Такамат. Хай. はじめまして、ロバートです。はじめまして。はじめまして。ほほほー。ほほほーです。はじめまして。ほほほーです。私は日本人ではありません。І він каже, ваташі, це я. Ва, это пасясловики, ось теми относятся до, я что, основной этот я. Нихонджин это японец, а Деваримсен добавление, я не японец. Прикладается. ほほほーさんは日本人ですか？ Бибац. Ой, хо-хо-хо, сан. Ва, нихонджин деска. Он нас пытается. Спадар, хо-хо-хо. Японец? И мы отказываем. Нихонджин. 日本人 Деваримсен не ではありま японец. せん。日本人ではありま У нас тут ну, Саката. І у нас Саката треба пошукати. Ну, ось. はじめまして、ジェイミーです。Прям за Джеймі Дес. Сатрису Рин Утакамацу. Ну, я вже проходжу, тому я пройдуся сюди. Ось Саката. はじめまして、坂田です。Ось. Знайшли
дядуля Саката. Треба порозмовляти по-японську. はじめまして。ほほほー。 Ніякий не більбас. Хо-хо-хо тільки. はじめまして。ほほほーです。 Скажу тобі, хто взяв ту. І у нас буде урок. 日本。 Слово на канді. Неправильно, здається, така формулировка. Ось читання, фурагани. І ось це зверху читання, фурагани називається. Ось можна потренуватися. Як писати. Ще не треба, можна завести шиток. Просто писать у шитку, тренироваться. Это у нас день альбо солнце. Ось это пишется. Раз, два, три, чотири. Давайте без этого. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте поглядим. Пишется. Ось ніжей. Это повольный режим. І перейдем до наступного. Гэта у нас хон, книга. Ось чимось подобне на древо, коли хто пам'ятає у початку. Ось древо і внизу така рисочка, це книга. Значить, без этого. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хон. І поглядимо, як писати. Хон. Ох, ты ж. У нас два новых знака. Ни и хон. Ни. Ни. Давайте раз, два, три. И поглядим, как писать. Хо. Хо, подобно чимось на ха, только у нас здається зверху рисочка. Ось раз, два, три, чотири. Ось без этого. Раз, два, три, чотири. І поглядим, як писати. Хо. Ось. Ні. Хон. Японія. Ні. Хо. Н. 行きます。 Икимас. Идти ехать. Это ось ветливая форма. Форма маск это ветливая форма. Просто будет ику. Исти. А еще только грамматика. Ну, про грамматику будет далее. Идти я не буду на этом спыняться. Перейдем до иероглифа. Ни. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Еще разок. Раз, 3, 4, 5, 6. Давайте будем писать. Я кроху неправильно написал. Давайте один разок без этого. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Ки. Ки. Новый. Раз, два, 3. Раз, два, три, чотири. Як і са, його є два написання. Наприклад, як тут показано. Раз, два, три. Але його і по-іншому. Раз, два і три. Тобто знову ось ці два елементи, вони злучаються. Або до правильне написання, і не будуть помилкою. І давайте без этого. Ки. Так само поглядимо, як писати. Ки. Так, у нас ку. К. Подобный знак меньше. К. Тут довольно просто. К. И ось. И. И. Ки. Ма. Ма. С. Ось.
Икимасу. Ось Нихон. Это Нихон. что? Это Япония. А икимас это Икимас. ехать. に И мы сустрагаем першую грамматычную частицу. Это пасляслоў. Это вот один из видов частиц. Ёсць пытальная частица К. А ёсць, наприклад, такі пасляслоў. Паслясловы не стаять менавіта пасля слова, да якога адносяцца. І вось «ні» пазначае якраз такі пасляслоў напрамку, месца. Наприклад, мы кажем «куды» альбо «дзе». Вось калі стаіць за дзеясловам «дзеня», то это «куды». Калі не знаходзіцца, калі это дзеяслоў стану. І можна літаральна само «ні» не перакладаецца, але, наприклад, мы кажем, наприклад, у Японію вось мы кажем «ніхон ні», що означає «у Японію». Так, у японській няма приназовників, у їх приназовники, можна сказати, заміняються або парадком слов, суфіксами у словах, або ось такими частицями, як кшталту після слов «ні». Ось «ніхон ні ікімас». Послухаємо. 日本に行きます Ну ось. Для ось уже питання. «Ніхон ні ікімас ка». Ось, бачимо, додали «ка», і вже стало питання. Так, послухаем. 日本に行きますか Так, «ні» мы уже проходили, мы не будем спиняться на этом. Вы поедете в Японию. У нас треба «ніхон 日本 ні に 行 ікімас きます ка». か高松 Такамацу. Префектура つ город. Тут довольно просто. Ось. И без этого. А еще скажу, что есть вот и цу, есть такая маленькая версия. Вот такий значок, он зменшує. І этот маленький значок позначає подвоєння зишний. І, наприклад, у слові ось по-японську буде писатися «ка», «та». І воно буде читатися не як «ката», а буде читатися як «ка», «та». Тому що вот этот значок подвоил «т». И перейдем еще раз к «цу». И все. Рушим далее. 高松 Та, た ка, た ма, ま цу. つ 花さんです。 Хана-сан дес. Погутрить с Хана-сан. Фокус-тест нам додали. Можна працювати теми граматика, спраження, все, що далі. Тогда розумного теста. У нас буде фокус і вумний тест. Да, сустреш. Ну, давайте пройдем. 日本に行きます Нихон, に ни, に икимас. 日本に行きます Ну, поеду в Японию. Поеду в Японию. Нихон, 日本 ни, に行きま икимас, す ка. か日本に行きますか Питание. Так, у нас только разумный 行き тест. ます Икимас. Ики- Икимасу. ます。 Ось. У випадає. Пишуть ікімасу, а я кажуть ікімас. 行きます。 Тобто читання, це у нас Японія, Ніхон. Ми шукаємо, у нас Ніхон ось тут. 日本